Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Хмельничани на 400 присадибної ділянки вирощує екзотичного родину й фрукти. День прикордонника сьогодні відзначили у Національній академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Щорічні обласні відкриті змагання з повітряних зміїв відбулись в Хмельницькому на території міського пляжу. Хмельничанин Віталій Дем'янишин на 400 присадибної ділянки вирощує кілька десятків найменувань овочів, фруктів та ягід. Каже, щодня свіжого родину споживає не тільки його родина, а й друзі чи сусіди. Садовода-овочівника сьогодні ми застали в його теплиці за роботою. На ганку міського будинку дипломованого плодоочівника виноградаря Віталія Дем'янишина саме цвіте мандаринове дерево. Запах цвіту різкий, як у квітів жасмину. У горщиках і інші екзотичні фруктові дерева і кущі. Зав'язалися плоди інжиру, підростають ананаси. Тут чекають тепла на дворі близько 300 рослин. Тут за цією сіткою росте актинідія. Господар каже, цю рослину не вражають ні шкідники, ні хвороби. Проте її об'їдають коти через вміст у ній валер'янової кислоти. А так росте лохина або ж голубика. На смак дуже приємна, дуже смачна, ближче до солодкої. Лохина, каже Віталій Дем'янишин, рослина невибаглива та на території Хмельницької області переживається рідко. Садовод каже, щоб виростити ягідний кущ, треба його правильно посадити. Найкраще саме двохрічні кущі висаджувати. Яка особливість якісного саджанця? Він обов'язково має бути в горшечку з комом землі. Та перш ніж опустити горщик в землю, слід підготувати місце, бо ґрунт має бути кислим і легким. В нашій області він не такий. Копаємо яму шириною в діаметрі 60 см і глибиною 40. На дно цієї ями вистилаємо геотекстиль або агроволокно. Стінки ями виставляємо ось такою гідроізоляцією. Такий захист від води, пояснює господар, потрібен, щоб ґрунт не втрачав кислотності. На дно класти 10-сантиметровий дренаж з подрібнених соснових гілочок чи кори, наверх суміш кислого торфу з мульчою соснової кори, а тоді горщик з лохиною можна саджати. Та зверху вкрити шаром кори, щоб не поливати кущі щодня. Водопровідна вода, каже садівник, дорога і непридатна для поливу рослин через зміст хлору. Тому він збирає з даху дощову й талу воду. Побудував для цього спеціальний підземний, скажімо, такий колодязь-резервуар, куди навіть взимку стікає тала вода, тобто вона накопичується. І на весну в мене є великий запас дощової води. Навіть на випадок, якщо немає дощів, я на місяць-півтора забезпечений оцею дощовою водою. Холодна вода надходить у наземний бак, нагрівається на сонці і своїм ходом прямує на грядки, в тому числі в теплиці, де хазяїн вже 10 днів як збирає салати, червону, жовту і білу редиску та рясний урожай огірків самозапильного сорту. Кожного дня вистачає для нашої сім'ї і ще людям роздавати, вгощати. Наприклад, з цієї грядки огірків тут поміщається 16 рослин. В період цього інтенсивного плодоношення вдається збирати 10-літрове відро через день. Коли на дворі достатньо потеплішає, розсаду з теплиці і критого ганку господар висаджуватиме у відкритий ґрунт. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. День прикордонника сьогодні відзначили у Національній академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Сьогодні у цьому військовому виші навчається понад 1500 курсантів на 5 факультетах. Серед них і ті, хто проходив службу у зоні проведення операції об'єднаних сил. Курсант 4-го курсу Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького Петро Черкасов каже, з дитинства мріяв стати прикордонником. Додає, професія ця почесна. Такої ж думки курсанти Олексій Гартрамф та Іван Тисовський. Вибрав, я мріяв бути завжди військовим і захищати державні кордони, тобто нашу країну. Мені сподобалась кінологія, я про кінологію пішов під реєстрування службових собак. Навчався в військовому ліцеї, так і захотів далі продовжувати військову службу. Були стажування на кордоні, також цікаві заняття дуже проходять на польовому навчальному центрі. Службу свою розпочав з 2012 року. Служив на ділянках Чопського прикордонного загону, проходив службу в підрозділі антитерористичної операції, після чого вирішив вступити до лав Національної академії Державної прикордонної служби України, щоб здобути мрійну професію прикордонника. Вважаю, що це почесно,
захищати свою державу, рубежі своєї країни. Сьогодні, напередодні Дня прикордонника, який відзначають в Україні 30 квітня, військовослужбовцям та працівникам Національної академії Держприкордонслужби вручили відзнаки та нагороди. Привітати військовослужбовців прийшов старший військовий капелан Хмельницької області та капелан академії отець Дмитрій. Хотілося привітати прикордонників, привітати всіх їхніх сім'ї. Це наші захисники, це наш рубіж, який перший охороняє наші кордони, коли ми в'їжджаємо в країну або виїжджаємо з країни. Нехай Господь поблагословить їхні сім'ї, укріпить їм духовно, надасть їм Божого благословення і Божої ласки. Сьогодні вранці померла 28-річна хмельницька боксерка Юлія Лясота. Дівчина перебувала в реанімаційному відділенні Хмельницької міської лікарні. Про це нам телефоном розповів головний лікар медзакладу Володимир Розгонюк. За його словами, спортсменки діагностували тромбоз судин печінки. Це захворювання не лікується. Єдиний вихід – трансплантація. До лікарні Юлія Лясота поступила 22 квітня в критичному стані. Лікарям вдалося її стабілізувати до стабільно важкого. Та стан Юлії Лясоти не покращив. Сьогодні о 6:30 ранку вона померла. Юлія Лясота була членом збірної України з боксу. Здобула медалі не тільки чемпіонатів України, а й європейських та світових. 8 квітня цього року в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув батько спортсменки Микола Неживий. У Юлії Лясоти залишився 11-річний син та мати. На максимальній швидкості 80 км за годину, а собівартість – $2000. Так описує свій велобайк студент Хмельницького національного університету Євгеній Богачук. Хлопець власноруч спроєктував та зібрав електричний велосипед. Більше про винахід розкаже Анастасія Олексюк. 19-річний Євгеній Богачук витратив більше року на створення ось цього 58-кілограмового електробайку. Каже, збирав його у власній квартирі. Для цього виділив окрему кімнату. Спочатку я конструював його в програмі, моделював раму і шкаф комплектуючі, потім їх замовляв, збирав. Щось не підходило, я їх міняв. Прийшлося їх замовляти інші, чекати, поки не прийдуть. Теж надіятися, чи вони підійдуть, чи не підійдуть. Усі деталі хлопець купував за власні збереження. Каже, як тільки дізнався про електротранспорт, вирішив сконструювати свій власний. З самого дитинства я любив кататися на велосипеді і любив конструювати і збирати щось. І побачив, що електротранспорт набирає популярності, і подумав, чому би не зібрати таке щось цікаве. Каже, електробайк оснащений усіма елементами, необхідними для руху на проїзній частині. В цьому електробайку є гудок, фари, сигнали повороту, задній стоп-сигнал, також є крила, повинна бути ще подножка, дзеркала, спідометр. А який об'єм батареї цього електробайку? 60 вольт, 49 ампер-годин. Це приблизно 3000 ватт. Підзарядка від звичайної розетки 220 вольт триває близько 6 годин. Для руху на велобайку не потрібні права та реєстрація транспортного засобу. Плюс такому транспорту, що не потрібно платити за дороговартісне паливо. Майже безкоштовно їздиш по місту, бо це все-таки транспорт більше для міста, а не для бездоріжжя, там щось таке. І ще основний плюс, що не потрібно реєстрації і не потрібно прав на нього. Тобто будь-яка людина може сісти на нього і кататися. У планах створити дві нових моделі – полегшену версію для міста та байк для бездоріжжя. То, що для міста буде, рама буде схожа, як в жіночих рамах, така, що можна легко закинути ногу. Для бездоріжжя повинно бути вміщатися більше батареї, більше мотор, там, можливо, трошки менше колеса і з ширшим протектором. Євген додає, створити подібну модель велобайку він може за 4 місяці. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини, Поділля, Центр. Журі визначило дві школи-переможниці першої частини конкурсу писанкарства, який відбувався вчора протягом дня в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, повідомив голова журі Валентин Ільїнський. Тож конкурс на кращу великодню композицію виграли Старокостянтинів та Зіньків Вінковецького району. За словами голови журі, конкурсанти старанно підготувались і дотримались основних вимог творчого змагання. А щодо двох переможців, які власноруч виготовляли писанку і які представлятимуть область на всеукраїнському конкурсі писанкарів у травні, їхні прізвища ми дізнаємось пізніше. Все те, що ми вимагали, і акуратність, і дотримання загального колориту, який відповідає нашій подільській писанці, і основам орнаментики, все майже в кожного, хто серйозно підходить до цієї справи, є наші
писанкарі, які приймають участь у республіканському конкурсі, уже декілька років підряд привозять перші місця. Нагадаю, участь у конкурсі брали 68 школярів з 6 міст, 9 районів та 19 ОТГ Хмельниччини. За словами Валентини Ілінського, оцінювати роботу було непросто. Саме головне відкриття і висновок, який ми робимо, це значний зріст писанкарської майстерності. Тому що, я пам'ятаю, ми вже не перший рік працюємо у складі журі. Коли ми починали, то зовсім легко було судити цей конкурс. Тому що було 2, 3, 4, потім до 5 хороших, прекрасних майстри, таких от дитячих, які, роботи яких заслуговували на відповідно таку серйозну і позитивну оцінку. У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться зустріч з викладачами школи іконопису «Нікош», а також презентація мистецької виставки. Захід відбудеться завтра, 25 квітня, о 10 годині в Малій галереї мистецтв бібліотеки, розповідає заступник директора школи іконопису «Нікош» Світлана Михайлова. Буде відкрита виставка ікон, які представляють викладачі школи іконопису «Нікош». Можна буде поспілкуватися, дізнатися про техніку виконання написання ікон і задати питання, на які викладачі з радістю дадуть відповіді. Щорічні обласні відкриті змагання з повітряних зміїв відбулись в Хмельницькому на території міського пляжу. Участь у змаганнях взяли 11 команд. Це 45 учасників з Хмельницької області. Більше бачив Андрій Гуменний. Змагання відбуваються у 2 тури. Перша – оцінка самого повітряного змія, другий – його запуск. Кожна команда представлятимуть 4 учасники віком до 18 років. Розповідає головний суддя змагань Яхонін Євген. Правила змагань у нас є 2 види, які ми оцінюємо сам один тільки змій. Це стендова оцінка, де там дивляться судді, як зроблено, з чого зроблено. То, що зробити змій, це одне. А далі його ще треба навчитися запускати і вміти його запускати. Арсен Стецюк – учасник цьогорічних змагань. Розповідає, свого повітряного змія робив 4 місяці. Та додає, налаштований на перемогу. Він коробчастий, повністю коробчастий. Там йдуть планки, йдуть горизонтально планки і вертикально дві. Тримають шнурки, іменно. І це все я шив. Минулорічними фіналістами змагань стала команда з Кам'янця-Подільського. Учасник команди Олексій Томашук почав займатися повітряними зміями 6 років. Сьогодні він представляє свою роботу із назвою «Піратський корабель». Мені це подобається, мені подобається свобода польоту. І мені подобається займатися цим. Перші змагання з повітряних змій відбулися у Хмельницькому у 2004 році. Тоді в них взяли участь 3 команди. Розповідає засновник змагань з повітряних змій Хмельницької області Михайло Завалов. Повітряними зміями я започаткував в нашій Хмельницькій області ще у 2004 році. Перші літали на площі Незалежності. Михайло Завалов – керівник гуртків будинку школяра. Представляє команду Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади. Чоловік каже, його команда виступає на високому рівні. Ми у 2010 році завоювали Кубок України в місті Херсоні. Подібні змагання допомагають інтелектуальному розвитку школярів, розповідає Михайло Завалов. Спорудити модель, виготовити її треба знати і креслення, і математику, і то все решта. Команда, яка сьогодні переможе на обласних змаганнях, матиме можливість поїхати на чемпіонат України, який відбудеться у травні в місті Миколаїв. Андрій Гуманий, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Міні-фестиваль повітряних зміїв відбудеться в Кам'янці-Подільському з 10 до 12 травня, розповідає голова Хмельницького осередку організації «Пласт» та один із організаторів фесту Олександр Процун. За його словами, це буде сімейний міні-фестиваль, де дітей організують різноманітні тематичні майстер-класи із запуску повітряних зміїв та змагання на швидкість запуску та вправність пілотування. В Кам'янці-Подільському буде проведений фестиваль для дітей, міні-фестиваль повітряних зміїв. Власне, це такий і дитячий, і сімейний фестиваль, на якому власне, батьки можуть побути своїми дітьми. І за таким цікавим завданням, як запуск повітряного змія, в принципі, поспілкуватися ближче. Так?
бо через якісь різні гаджети і тому подібні речі, власне, є зараз розрив поколінь. Захід відбудеться на території нового замку в Кам'янці-Подільському. Детальнішу інформацію можна дізнатись на офіційній сторінці організації «Пласт», розповідає Олександр Процун. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Побачимось!